До Хмельницького завітали європейці. Місія Європейського Союзу направлена на допомогу державним органам у секторі цивільної безпеки. Серед тих, хто нині переживає етапи реформування, поліція, одноденний тренінг включав в себе як теоретичні, так і практичні завдання. Цей семінар є черговим таким викликом для керівників, тому що тут зібралися керівники вищої ланки, як управління патрульної поліції, так і ГУНП. Ми маємо віру і надію, що саме семінари з питань лідерства та управління змінами для вищого керівництва, воно пройде по всій державі. Консультативна місія має за мету зміцнити взаємодію поліції та громад. Адже саме на відкритість спрямовані стратегічні консультації колег за кордону. Тож наша область була вибрана не випадково. Саме тут, кажуть представники Європейського Союзу, поліцейська структура стрімко завойовує довіру населення. Ми сьогодні якраз не то, що вчимо, ми міняємося своїм опитом, ми розказуємо о своєму путі, як ми розвивалися, що ми робили, тому що ви розумієте, що ніхто, нічого не стоїть на місці, все розвивається, а в Україні все розвивається вдвоє швидше, ніж у нас. Делегація спікерів включає управлінців з досвідом роботи у правоохоронних органах та секторі цивільної безпеки з Латвії, Литви, Великобританії. На досвіді інших країн європейці хочуть показати, взаємодія полісменів з громадами базується на повазі та відповідальності. Поліцейські отримують зарплату за те, що є обов'язаність кожного із нас заботитися своєю безпечністю. Так що якщо буде розуміння між поліцейськими і громадами, я думаю, що можна зробити багато достигнути. Крім правоохоронців, представники Європейського Союзу обмінюються досвідом з прикордонною, фіскальною службою та СБУ. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».